Це пані Богдана. Вона мама вже майже 17 років і за ці роки встигла виховати 3 синочків. Каже, бути багатодітною мамою не складно, а навпаки, дуже весело та цікаво. Весело, так, це весело. Це іноді нагадує, знаєте, як в армії. У мене виробився такий командний тон іноді, щоб один раз сказали, всі почули, більше не повторювати. Це весело, тому що, ну, напевно, ми з чоловіком по життю такі люди, що любимо, щоб було навкруги гамірно і людно, і тому у нас велика сім'я. Поки чоловік був на роботі, а старший син у школі, ми мали змогу поспілкуватися із молодшими членами цієї родини. Вікторчиком, якому 10 років, та 9-річним Вовчиком. Нам, в принципі, в багатодітній сім'ї дуже, як би сказати, весело. Добре жити, тому що можна з кимось поговорити, погратися, можна ще погуляти, аж друзі не виходять. Окрім школи, хлопці мають і хобі. Віктор грає на скрипці та малює, а Вовчик грає у футбол і мріє стати професійним спортсменом. Про старшого брата теж розповіли кілька слів. Його звати Олександр, йому 16 років, 19 листопада буде вже 17. Він дуже много, аж так сказати, у нього майбутнє стати семінаристом, далі священником. Віра у цій сім'ї відіграє важливу роль, адже всі змалечку привчені до християнства та відвідування церкви. На цих принципах, на церковних заповідях виховуємо дітей. Ну, це теж дає дуже багато спокою і позитивного настрою. Віра. Це мені дуже допомагає. У цій сім'ї кожен має свої власні обов'язки. В кожного є свої обов'язки в домі, і вони знають, що вони мають робити, і коли вони мають зробити, і якщо потрібна допомога один одному, це присутнє, тому що у нас як команда, ми команда, і ми завжди на одне одному допомагаємо у всьому, і підтримуємо, і маємо якусь частинку роботи, за яку всі хтось відповідає. У мене обов'язок, в принципі, годувати псу, і ми з братом маємо харити свою кімнату, то теж наш обов'язок, далі ще никати за котами. А їх тут чимало. 3 дорослі кішки та кілька маленьких кошенят, які вже стали членами родини. Ми з чоловіком за, щоб в хаті були тваринки, щоб діти росли і розуміли, що вони мають відповідати, і доглядати, і любити. Це важливо. Про маму хлопці трохи жартують, але кажуть, що люблять її за ніжність та турботу. Коли добре, то можна з ним поговорити. Коли на нас сердито, то лучше до неї не підходити. Вона красива, ніжна. Ми її любимо як свою маму. Ми любимо їй часто допомагати. Пані Богдана працює вчителем англійської мови. Каже, щоб порозумітися із дітьми, треба вміти знайти підхід і бути терпимим. За те, що Бог подарував шанс тричі стати мамою, пані Богдана вдячна як ніколи. А мені енергію дають мої діти. Бо якщо є якась проблема, чи дискомфорт в серці, чи стрес, чи що, мені варто обійняти одного, другого, третього, і воно якось само проходить, воно легко. Я вдячна Богу, щодня дякую Богу за дар материнства. Це неймовірно, це словами ніколи не можна передати, що відчуває мама, вже коли жінка стає мамою, які почуття. А маючи 3 дітей, ну цієї любові не так багато, що вона аж не поміщається іноді в серці. Як багато тої любові до діток і тої любові від діток. І це прекрасно. І я всім раджу бути мамою і ніколи не сумніватися, варто народжувати чи не варто. Завжди варто народжувати. У День матері очі всіх мам на світі сяють по-особливому, адже їх вітають найрідніші люди в житті – їхні діти. Від щирого серця вітаємо всіх матусь із наступаючим святом. І бажаємо щастя, море посмішок, натхнення і, звичайно, терпіння, адже без нього нелегко нести почесне звання «мама».